Zapamtite nas. Idealno, stalo jak vam udobno. Prapor bliže do sredine. Хай Кікімора тримає часть прапора. Кікімора, держи часть прапора. Американець, ти з ними чи не? Яка різниця? Давай. На рахунок три. Тут тут билися. От ви, які сидять, ідеальні фото. Ото біля ривка. Кікімора, блін. Посередньо. Все, давай. Так, приготувалися. Брови нахмурили, челюсті, підбородки вниз. Раз, два, три, давай. Пошел!